4 роки. У мене вдома з'явився піонерський барабан. І я почав грати. Грати почав на піонерському барабані, потім брав тенісну ракетку, грав на тенісній ракетці, співав там різні пісні, які там були у моїх батьків. Потім з'явився мультик «Бременські музиканти». Я його постійно слухав на платівці, потім слухав вже коли його показував по телевізору. І я ніколи не сумнівався, що буду музикантом. Навіть там, коли перший гурт в мене з'явився в 10. Коли мені було 10 років, я познайомився з Деном, цим гітаристом Торвальду. Стояв такий грузовик, я не пам'ятаю, чи КамАЗ, чи... В нього був відкритий кузов. І там стояв я у військовій формі, 10 років, чи 11, я вже не пам'ятаю. У мене були клавіші, Yamaha PSS-51. Така мала. І Денчик стояв на гітарі грав. А Денчик ще менший за мене був, хоча він на 3 роки старший. І в нас гурт називався «Небесні ластівки». І з того часу я навіть не сумнівався, що я цим буду займатися все своє життя. Для мене це... Ну, ніби я не уявляю, чим можна ще займатися.